Фестиваль «Захід» – це не тільки якісна музика, але й український театр і сучасні українські письменники. Другий день фестивалю розпочався з зустрічі з українським, сучасним, цікавим, я б сказав навіть так, письменником Сергієм Жаданом. Він зараз позаду мене роздає автографи своїм прихильникам. Нам вдалось з ним поспілкуватись. Пане Сергій, ви вчора виступали на головній сцені з гуртом «Собаки в космосі». Сьогодні ви тут читали поезію для всіх прихильників своєї творчості. Скажіть, будь ласка, як проходить цьогорічний захід для вас? Ну, для мене прекрасно проходить, мені дуже подобається поки що. І організація, і публіка, і загалом все подобається. Скажіть, будь ласка, от що вам більше приносить задоволення, чи над чим ви більше зараз чому ви більше присвячуєте часу? Проєкту «Собаки в космосі» разом з гуртом «Собаки в космосі» чи все-таки власній творчості? У мене це паралельно співіснує, і ніби один проєкт іншому не заважає. Тобто я зараз пишу нову книгу, але разом з тим ми з собаками готуємо новий проєкт, сподіваюсь, десь на зиму новий альбом, сподіваюсь, десь на зиму ми його запишемо. А що трішки проанонсуєте? Це буде новий альбом, просто, ну що, будуть нові пісні, от деякі з них ми вчора виконували пару штук, але тільки починаємо зараз роботу, там будуть різні речі, скажімо, ми зараз зробили таке регі, як саундтрек до документального фільму, теж сподіваюся, до кінця року все це вийде, так що різна музика буде, але сподіваюся, наших прихильників вона не розчарує. А на рахунок творчості, над чим саме зараз працюєте? Я зараз пишу нову книгу. Теж сподіваюся, вона вийде друком десь або наприкінці цього року, або на початку наступного. Зовсім скоро. Можна чекати і шукати на прилавку. Я думаю, так, після нового року вона точно вже буде. Ну, сподіваюся, якщо нічого не станеться. А які у вас асоціації викликає захід? Захід слово чи захід фестиваль? Це вже... Ну, я не знаю, насправді я багато чув про цей фестиваль, але ніколи не був, і вдячний організаторам за те, що запросили, тому що, ну, повторюся, справді дуже приємна публіка. Не завжди така публіка трапляється під час концертів в містах. Все-таки видно, що сюди приїхали люди, які знають, куди вони їдуть, які люблять музику. Вчора було надзвичайно приємно, що фактично всі пісні всіх гуртів підспівував зал. Тобто видно, що публіка не випадкова, публіка добре підібрана. Завжди приємно з такими людьми мати справу. Фігурку, ну, годин 8. Годин 8 мені йде, і годин 2-3 я їх розмальовую. Ну, там просто ще довгий процес, щоб вони висохнули, випалити, потім розмалювати і все. А такі плоскі оці шамоту, то трохи час займав, тому що я їх прорізаю спочатку на гіпсі, рельєф роблю, потім втискаю шамотом, воно висихає, і потім фарбую їх фарбою, змиваю в піч, випалю їм і все. Як проходить п'ятий фестиваль «Захід»? Якщо вам сказати чесно, перший фестиваль, за все фестивальне літо, на якому я зірвав голос в перший же день. Тому що, ну, я вже вчора накричався, хоча я був тільки біля великої сцени, якби мав можливість бути ще й біля малої, то в мене я взагалі сьогодні не говорив би, напевно. Насправді дуже круто, дуже масштабно, і так я це вчора вже казав зі сцени, переконаний, що «Захід» цього року спокійно завоює звання кращого фестивалю Західної України, найбільшого і кращого фестивалю Західної України. Тобто це вже справді от... таке вкраплення європейського стилю відпочинку. Дві сцени, скажімо, мала сцена, хоч вона називається мала, але по складу гуртів вона нічим не уступає великим сценам всіх інших фестивалів. Тобто дуже хороше і навантаження, мається на увазі музичне закріплення гуртів, ну і плюс, само собою, організація, площа, кількість людей,
коли ввечері, ви, можливо, самі вчора бачили, кінця краю реально не видно. Зі сцени, ну, у мене хай зір поганий, але тільки єдина можливість було побачити, де закінчуються люди, це пустити хвилю. І коли останні руки там піднімаються, десь в кінці стадіону, це було тільки видно. Тобто весь повністю забитий стадіон, купа задоволених людей, усміхнених, симпатичних дівчат, які ходять в таких от коротких шортах. Це для мене найрідніший фестиваль, тому що з самого започаткування його, як 5 років назад, коли організатори мене, скажімо, долучили, я допомагав їм в організації, коли ми не знали там, як то кажуть, певних нюансів, певних недоліків, які допускали помилки, все це пережовувалося, переживалося, і це для мене найрідніший фестиваль, бо від нього в мене вже почалися інші фестивалі. Тобто, скажімо, я завдячую практично своїм ім'ям можливістю виступати на великій сцені зі своїм гуртом саме фестивалю «Захід». Це рідне, це як своя якась дитина, не знаю, там похресник який-небудь, якщо не порівняти не з дитиною. То, ну, це найрідніше, найтепліше середовище. І ті люди, більшість тих людей, я переконаний, які є тут, спокійно скажуть, що Захід – це вже не фестиваль, це як одна велика сім'я. Тому що практично з'їжджаються ті самі люди, привозять з собою нових друзів, вони знайомляться. І побачити, що буде в останній день, вже по завершенню фестивалю, половина людей буде слізьми їхати звідси. За захмареними снами, за химерними лісами. Це звідки ви сюди приїхали? Як вам фестивалі це на заході? Ну, ми представляємо таку групу, яка називається Гікідар Студіо, і ми займаємося, можна сказати, спрей-артом, або краще пост-графіті, навіть сказати. І нас запросили на захід координатора арт-сцени, щоб ми прикрасили одну зі стін фестивалю. Спочатку ми мали малювати на такій стіні з ДВП, але потім вирішили, що краще взагалі зробити таку стіну, щоб вона залишилась після фестивалю, тобто на цій території. І ми вирішили намалювати таку кольорову ілюстрацію на тему фестивалю «Захід-фесту». Як багато часу йде на створення малюнки і скільки фарби йде? Ну, приблизно цей малюнок, я думаю, ми будемо робити годин 10-12, мабуть. Під новим весняним сонцем виростають дикі трави. І щоразу на світанні, поки спить вчорашнє небо, я іду на полювання, щоб себе забрати в тебе. На фестивалі «Захід» можна не тільки послухати чарівну музику, потанцювати, повеселитися, а також смачно похарчуватися. Українська домашня кухня, яку представляють наші золочів'яни, підприємець пан Остап, які наших гостей частують смачними стравами та смачними напоями. Пане Остап, ви вже тут не перший рік. Скажіть, будь ласка, чи важко працюється? Ну, скажімо, я на фестивалі «Захід» від самого початку його зародження. Тобто на цей п'ятий ювілейний фестиваль я вже п'ятий рік підряд тут працюю. От, спочатку було трошки важче, тепер трішки набралися досвіду, з руками воно все приходить. І цього року ми вирішили таки трошки попрацювати більшим, кращим масштабом. Ну, поки що, скажімо, організатори задоволені, в нас все виходить. Поки що смачно, люди задоволені, ходять з гарним настроєм, так що вроді би все нормально. Підтверджую, що працівників у пана Остапа 70 чоловік, які організовують, готують, смажать, варять. Це можна подивитися позаду. Я маю власний погляд на речі, кусаю всіх за ноги, ризу за плечі, бо я не доганяю дурну манеру показувати пальцем на бультер'єра. А я не бультер'єр і не собака, велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі. Така ніяка, а я не бутер'єр і не собака.
разом, я хочу мати все, і все на шару, тому мене нервує дурна манера показувати пальцем на бультер'єра. А я не бультер'єр. Доброго вечора! Вітаю вас з таким чудовим святом, як Захід! Як вам враження? Представтеся, звідки ви? Я Григорій, приїхав з Одеси. Очень обидно, що ніхто нас не підтримав із наших місцевих гадів. Приїхали вчетвером, блін, і не можемо зустріти. Таке замечательне місце, і ніхто не хоче їхати. Одеса, тебе повинно бути стидно, що ти тут не буваєш. Понятно? А вам, Західу, дуже велике спасибо за все це. Уровень організації, звук, сцена просто супер. Вообще, впечатлений хватает на целый год. Только и ждем год следующего фестиваля. Дома сидим, ждем, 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 ждем. Ну и из подій, які варто відвідати. Одну із подій, де варто знайомитись з цікавими людьми. Не однозначною, але цікавою подією. Зустрічайте! Від цьогорічного заходу, фестивалю, у вас особисто? Прекрасно, драйвово, душевно, сонячно, привітно. А які у вас асоціації викликає слово сполучення «фестиваль Захід»? Фестиваль Захід? Ну, хотілося б ще, щоб були західні групи. Все ж таки, ну, наша музика, вона прекрасна, російська теж прекрасна, але все одно у нас є чому повчитися на Заході, і там багато гарних колективів. Кого порекомендуєте послухати? Західних виконавців. Ну, на свій смак, звичайно. Багато, багато західних виконавців. Ну, System of a Down, наприклад. Ну, секрет от я би, від гурту «Воплі від Оплясова». Я би ще, ну, там, в Білорусі є багато прекрасних колективів, таких, наприклад, як «Палац», от, і, там таких, як «Юрія», наприклад, таких, як «Альтанка». От, і просто треба ну, піднімати музику, яка не тільки медійно-радійна, а те, що там качає на сцені. Це би я б радив. Тому що ми проїхали по декількох фестивалів і той же самий набір артистів. Треба трішечки розкривати.